15 грудня і до кінця червня у водоймах Хмельниччини заборонено ловити раків. Задля чого таке обмеження, говоримо нині у темі дня з начальником управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області Андрієм Полудняком. Вітаю вас. І вам добрий вечір. Добрий вечір усім. Ми із Ольгою Рибак працюємо для вас наживо, тож запрошую усіх долучатися до розмови телефоном або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Отож, пане Андрію, упродовж півроку на Хмельниччині не можна ловити раків. Чия це заборона і з чим вона пов'язана? Відповідний наказ оприлюднило наше управління з тією метою, що у нас покладені функції регулювання рибальства з закріпленими за нами регіонів. Ця заборона продиктована особливостями репродуктивного циклу раків. Тоді, коли температура води знижується менше 10 градусів по Цельсію, раки починають активно паруватися, тобто складати ікру. У зв'язку з тим ми наклали заборону. Ця заборона діє по всій Україні, просто в деяких регіонах вона чуть відрізняється по числам. От у графіці на сайті Держагентства рибного господарства на цей рік зазначено орієнтовний період заборони вилову раків саме на Хмельниччині з 15 серпня до 15 листопада. Оцей проміжок так змістився, чи це от зараз маємо якусь додаткову заборону? Зараз додаткова заборона. Та заборона попередня, літня, вона була продиктована другою линькою раків. Це той період, коли раки скидають старий панцир і на них починає наростати новий панцир. В цей період ці членистоногі дуже вразливі, вони мало рухливі, і це зроблено з метою запобігання знищенню даних водних біоресурсів. І цей період, який зараз, теж покликаний збільшувати популяризацію або зберегти популяризацію? І збільшити, і зберегти популяцію раків у наших водоймах. Так як вони активно паруються, відкладають ікру, не потрібно мішати. Голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков нині у Мінекології. Там обговорюють питання малих річок. Індикатором стану води у них він назвав якраз раків. У телефонному коментарі давайте послухаємо. Я, як старше покоління, я ще застав ті часи, коли ми після школи бігали на річки, які тут в межах міста Хмельницького. Ми ще виловлювали крахтів, ловили руками, нас хапали за пальці цими клешнями по інших водоймах Хмельницької області. Потім сталася, можна сказати, революція. Революція промислова, індустріалізація, також інтенсифікація сільського господарства, меліорація і все інше. І призвело до того, що вода або стала неякісна, або води стало менше. І рак, як індикатор чистої води, практично майже зник з території області. Є, вони ще зустрічаються в районі Грецького, там Шпітівського району, десь на тих територіях, де не так ще вплинула оця індустріалізація. Рак любить чисту воду, і от по ньому можна орієнтуватися про якість нашої води. От пан Резніков згадав про Шепетівський район, де є раки, але ви ж, напевно, знаєте більше міст на Хмельниччині, де от раки зимують. Ну, зокрема, раки зустрічаються по всій території області. Є місця, де їх трошки... річках, великих, малих, уставах? Майже усіх. Усюди, де здійснює свою діяльність рибоохоронний патруль. Зокрема, бувають випадки, коли ми знімаємо безхазяйні знаряддя лову. Це ті, які ми не можемо визначити порушника. Або буває, що ми при проведенні рейдового заходу знайшли це заборонене знаряддя лову. Ми його вилучаємо, складаємо відповідний акт. І буває, що в ньому попадаються також раки. А ви кажете, що у всіх практично водоймах є. Так. То це означає, що у нас у всіх водоймах чиста вода? Ні. Чи раки так адаптувалися? Можливо, раки адаптувалися, можливо, десь вона трошки чистіше, можливо, десь менш забруднена. Від цього і залежить популяція раків? Десь більше, десь менше? Так? Напевно. Для того, щоб це сказати з більшою впевненістю, потрібно проводити досить серйозні наукові дослідження. А з досвіду, можливо, роботи, знаєте, де от найбільше водиться раків на Хмельниччині? Ну, я знаю, на півночі, півночі нашої області, то там, я би сказав, що їх трапляється частіше, ніж центральна південна частина. А от природоохоронець вважає, що саме через забруднення рік раків меншає. А от ви як вважаєте, заборона їх вилову поліпшить ситуацію із трапляцією? Надіюсь, що так.
А ця заборона діє з року в рік в ті самі періоди? Зазвичай так. Ми направляємо лист на Інститут рибного господарства Національної аграрної академії наук України, і вони нам встановлюють терміни. Вони, як науковці, вони проводять дослідження по всій країні. Вони знають, які умови більш сприятливі, тим більше, що наші погодні кліматичні умови з року в рік, вони здебільшого відрізняються, кожен наступний рік від попереднього. І тому ми так уточняємо дані періоди і, відповідно, рекомендацію науковців встановлюємо вже дану заборону. А скажіть, хто пильнує оцей процес заборони? Чи вистачає у вас ресурсу власного, ну, людського, технічного ресурсу? Чи, можливо, залучаєте ще якісь служби для того, щоб це контролювати? Ну, ми співпрацюємо досить активно з правоохоронними органами, завжди відгукуються, завжди нам допомагають. Небайдужі громадські діячі та просто громадяни, вони також. У нас діє цілодобова гаряча лінія, є цілодобова всеукраїнська гаряча лінія. Користуючись нагодою, я б хотів би людям її продиктувати. Загальнодержавна гаряча лінія на Держрибагентство, яка діє по всій Україні. Це номер 0800 50 52 50. Та наша місцева гаряча лінія – це 068-384-9810. Також стаціонарний телефон 79-2088, код міста Хмельницького 0382. Дякую за телефони. А скажіть, йдеться про геть усі водні об'єкти на Хмельниччині? Чи ті, наприклад, стави, які в оренді, то там, ну, не діються закони? Ні, заборона встановлюється на всі водні об'єкти Хмельницької області. Чи є у нас такі стави, де, можливо, спеціально розводять раків? Так, є. Суб'єкти, які здійснюють свою діяльність в сфері акукультури, вони вирощують або товарну рибу, можуть вирощувати також раки, якщо їм дозволяють умови водойми. Угу. То на них так само розповсюджується, вони в цей період не можуть виловлювати? Чи якщо це там приватна в оренді, то... Ну, якщо, зокрема, водний об'єкт перебуває в оренді і даний суб'єкт господарювання здійснює свою діяльність, зокрема, направлену на вирощення даного виду водних біоресурсів, він, як каже закон України про акукультуру, суб'єкти акукультури здійснюють у межі і спосіб вибраного суб'єкта акукультури. Так, да, дійсно, на нього розпространяються законодавчі акти, але зазвичай в нього є потреба отримати прибуток, тому що він вклав туди кошти. Угу. І теж цікаво, для мене, наприклад, було новиною, що кілька разів на рік існує така заборона ловити раків. Будь ласка, скажіть, це щороку? Двічі чи тричі на рік відбувається? Щороку двічі на рік. Тому що перший період, будемо рахувати ось даний цей період, який ми вже говоримо як другий, будемо рахувати як перший. Це те, що вступає в заборону з 15 грудня і діє фактично до кінця нерства, до 30 червня. Далі є невеликий перелізок часу, і тоді зазвичай з 10-15 числа серпня по жовтень місяць друга линька раків. Тоді знову невеликий проміжок часу і... Тобто дві таких заборони. І, тобто, що я ще хочу додати, що перша линька раків, вона проходить якраз оцей нерестовий період. Ага. Тому цей період покриває і линьку, і розмноження раків. А скажіть, як ви доносите інформацію до людей, що от зараз починається заборона, і коли вона закінчується, що вже можна знову здійснювати ризик? Ну, ось, зокрема, один спосіб, дякуючи вам, я зараз сижу в даній студії і доношу цю думку до нашого населення. Так, хороший спосіб ще який. Так. Ми постійно публікуємо в засобах масової інформації. Місцеві державні адміністрації, зокрема Хмельницька обласна державна адміністрація, нам сприяє в даному напрямку оприлюднення наших наказів та інформування населення. В нас діють сторінки, в нас є сайт нашого управління. Також на сайті Держрибагентства постійно ця інформація оприлюднюється, висвітлюється з метою інформування населення. Інспекторський склад при проведенні заходів постійно проводить дану роз'яснювальну інформацію. А скажіть, що загрожує тому, хто попадеться на тому, що ловить раки? Ну, за порушення правил рибальства або будемо говорити, зокрема, про грубе порушення правил рибальства передбачено два види відповідальності – адміністративна або кримінальна. Все обчислюється розмірами збитків. Цікаво, які штрафи там мінімальні, максимальні загрожують? Ну, дивіться, штраф коливається до 680 гривень по адміністративному правопорушенню, плюс нараховуються збитки за кожну окрему особу. Зокрема, по ракам це 25 гривень 50 копійок за одного. Да, за одного. От впродовж цього тижня, відколи діє заборона, вже когось заштрафували?
Так, і на ринках були протоколи, і так складались протоколи по частині четвертій, всі матеріали направлені до суду. Угу. А скажіть, то в основному на ринках все ж таки виявляєте, чи бувають Ні. рейди? От розкажіть ринках, про це більше, будь ласка, ну, як? Виявляємо і на ринках, і на водоймах. Працюємо постійно або там, або там. От упродовж, на одному з популярних сайтів з оголошеннями бачу такі оголошення про продаж живих раків. Є і вказано, що річкових, географія оголошень. От, як ви казали, північ області, Нетішин, Ізяслав, Шепетівка, усі вони грудневі оголошення. І найсвіжіше додане учора із Славути. Чи зважаєте на такі оголошення? Звісно, зважаємо. Інспекторський склад постійно їде, перевіряє, опрацьовує інформацію. Додатково скажу, що у нас постійні дзвінки на гарячу лінію. Угу. Знову ж таки, цілодобово інспектора виїжджають і опрацьовують інформацію. Цікаво більше все ж таки дзвінків і повідомлень про те, що відбуваються якісь несанкціоновані оті вилови раків, сільської чи з міської місцевості? І сільської, і з міської. Є просто небайдужий громадянин, який їде по дорозі, може побачити, або десь прогулюючись вулицями свого міста, він це побачив, знає наш номер гарячої лінії, зателефонував, визов одразу передресували інспектору, який там на місці. Вони виїжджають і опрацьовують дану інформацію. Як видно, ми вже поговорили про раків. Думаю, давайте ще буквально кілька слів про штрафи, бо все ж цікаво. Чи насправді на великі суми штрафують? От з якою кількістю найбільших раків затримали от протягом цього тижня, скажімо? Якщо не помиляюся, було 2 кілограми раків затримали порушника, а точно кількість я їх не скажу, бо цифри, самі розумієте, не всі голові втримаєш. А це зрозуміло. А найбільша сума штрафу? Якщо така кількість раків, наприклад, штраф присуджує суд, а зокрема це штраф коливається до 680 гривень, плюс збитки за раки. Це може бути 1000, 1500, 2000 гривень. Громадянин, який винен в порушенні предохоронного законодавства, він сплачує це за рішенням суду в відповідному бюджету. Ну, поговорили про раки і про рибу, ще трохи залишається на часу, щоб поговорити. От з 1 листопада заборонено її виловлювати у зимувальних ямах. Розкажіть, чому? Зимувальна яма – це поглиблена ділянка дна водного об'єкта, де на зиму скупчується риба з метою перезимівлі. Риба на зимовий період робиться досить млява. В неї при замедлюються всі життєві процеси, майже замедлюється і серцебиття. Бували випадки, коли риба настільки щільно скупчувалася в зимувальних ямах, що по весні в неї наблюдалися пролежні. Представте собі, як сільодки в банці. І з цією метою управління видано наказ. Вона стає дуже легкою наживою, да, так, для рибаків? Так, так, так. І тому забороняється вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах з тією метою, щоб риба нормально відпочила і потім з приходом весни гарно віднерестилася. Що в свою чергу дасть змогу збільшити популяцію водних біоресурсів, і, зокрема, населенням, де гарна рибалка. От як видно зі спеціальної карти на сайті вашого управління, у нашій області таких зимувальних ям 7. От це багато чи мало в порівнянні з іншими областями? І від чого залежить кількість цих ям? Знову ж таки, всі зимувальні ями погоджуються з Інститутом рибного господарства. Так, там сидять у нас профільні науковці, вони погоджують, ми визначаємо координати, вони порівнюють їх з своїми попередніми дослідженнями і погоджують. Ось я можу, наприклад, показати наказ. Якщо цікаво, то також лист інституту, де вони нам погодили ці всі координати. А бачу, що одна ця яма є прямо в самому Хмельницькому. От де це саме і де ще по області такі є? Дивіться, дві зимувальних ями, зокрема, в самому місті Хмельницькому. Це одна перед островом кохання, так званим, як його Хмельницьку називають. Зі сторони спасательної станції, так сперед острова і до входу в парк Чекмана, а друга під мостом на Гречанах, зимувальна яма. А ще є зимувальні ями на річці Збруч, на Мартинківському водосховищі, на Щедрівському водосховищі, на Костянтинівському, на річці Случ, Горинь.
Ми постійно, не знаю за решту річок, а от на Південному Бузі ми постійно бачимо, так, що взимку, коли крига, там сидять рибаки і рибалять. Вони якось знають, де точно, де не можна? Там якось окреслені ті зимувальні ями? Чи як? Ну, як ви її наглядово окреслите? Навіть якщо сьогодні намалюючи контур, завтра піде сніг, і його не буде видно. Ми, в свою чергу, почали проводити роз'яснювальну роботу із залученням телебачення, із залученням працівників ДСНС. І ми спільно відпрацьовували дані заходи, ми виходили на кригу, розказували людям і правила поводження на кризі, і також ми розказували, доводили їм те, що тут, в даному місці знаходиться зимувальна яма, і тут і ловити рибу, ловити. Да, заборонено. Ми роздавали листівки, ми розвісили інформаційні листівки, зокрема, навкруги зимувальної ями, з метою інформування населення. А чим ризикують ті, хто все ж таки наважиться ловити рибу там в заборонених місцях, в тих ямах? Мінімум адмінпротокол. І штраф до 680 гривень, плюс збитки за кожну особину, нараховані окремо. А і доколи оця заборона діє виловлювати в зимувальних ямах? Якщо не помиляюся, до 1 квітня. Угу. Але тоді якраз настає нерестовий період, риба собі вже звідти виходить і наступає. Стає вже вільнішою, жвавішою, да, так? Да. Але вже тоді наступає нерестова заборона, ага, по всіх водоймах. Ага. Ну і на завершення, так, щоб ми розуміли, яке взагалі значення має для довкілля, взагалі для річок, водойм, от такі от заборони. Чи ви спостерігаєте, чи дійсно це дієвий механізм, от заборона і збільшується популяція, там, наприклад, тих самих раків, чи більше ну, виживає? Я скажу так, наше управління нове створено тільки в травні місяці цього року. Фактично працювати ми почали з вересня місяця, коли нам наказом Держбагентства закріпили район діяльності, і ми вже почали притягувати порушників до адміністративної відповідальності. Так що зараз зі всієї впевненості я не готов сказати, так фактично не володію інформацією. От після цього року відділ іхтіології та регулювання рибальства проведе дослідження, подивиться, вони будуть бачити, яка ситуація, де помінялося, десь не помінялося, будуть робити відповідні висновки. Йдемо далі працювати. А тоді ми питання вас запросимо, і ви розкажете нам, які результати. І задоволені. Так? Дякую вам, дякую за інформацію. Шановні глядачі, всім дякую за увагу. Сьогодні ми говорили про те, що у цей період ловити у водоймах раків заборонено, і рибу також у зимувальних ямах. А завтра о 19:20 у нас буде звітувати хмельницький міський голова Сергій Симчишин. Також у прямому ефірі, тож долучайтеся до розмови, пишіть коментарі, телефонуйте, будемо раді. Всім дякую за увагу і нехай щастить!